Гість нашої програми сьогодні – генерал-полковник Ігор Смешко, президент Центру стратегічних досліджень та аналізу, голова Всеукраїнської громадської організації «Сила і честь», колишній начальник військової розвідки і заступник секретаря РНБО, а також екс-голова Служби безпеки України. Мої шанування. Добрий вечір. Ігор Петрович, ви очолювали СБУ часи помаранчевої революції, тоді, на щастя, за набагато більш серйозніших умов вдалося не допустити масштабного кровопролиття. Зараз вже тривають сутички і застосування міліцією спецзасобів. Є перші постраждалі, хоч не тяжкі, але є, але тенденція дуже загрозлива. Який ваш прогноз розвитку подій, які, може, рекомендації ви б дали і командирам силовиків, і командирам демонстрантів? Ну, по-перше, я думаю, що ситуація, слава Богу, сьогодні абсолютно різниця з ситуацією 2004 року. В 2004 році питання йшло по передачі влади. І одна, і друга електоральна частинка України мала свого лідера і абсолютно щиро вважала, що він переміг. І питання вирішилось в тому, що одна з сторін отримувала всю владу в країні. Сьогодні ми маємо ситуацію, коли громадянське суспільство України висловило своє обурення, ми повинні це говорити відверто, стосовно принаймні трьохдневного збою в стратегічних комунікаціях уряду з суспільством. На сьогоднішній день ніхто не відміняв дію закону про засади зовнішньої і внутрішньої політики. Буквально декілька хвилин до того був виступ президента. Дуже коротко, зараз на екрані кадри з останньої сутички, буквально годину тому, спецавтомобіль в безпосередній близькості, Потрощини, спецапаратура, стеження. Розумію. Це все спровокувало нове документація, нове напруження, нову штовханину, нові бійки довкола цього мікроавтобусу. Щодня бійка і щодня ця ескалація посилюється. Знову ж таки, по-перше, поки існують правоохоронні органи і спецслужби, вони повинні використовувати оперативну техніку, в тому числі і для запобігання і заворушень, і можливих тяжких наслідків. Але професіоналізм роботи спеціальних служб проявляється в тому, що не знаходять подібну техніку. З другого боку, під час подібних акцій всі громадяни України повинні розуміти, в нас, в сучасній конфігурації нашої України, є дві частинки України, які по-різному бачать свою історію і своє майбутнє. І поки що до них не дійшло повне роз'яснення, що таке європейський вибір. В зв'язку із цим в силових структурах всіх, також як це було в 2004 році, якщо взяти состав нижчого, середнього звіна ланки, верхній прошарок може бути навіть з одного регіона. Але 90% – це такий же електоральний сліпок з нашої країни. Це люди зброєю. До першого пострілу, слава Богу, все йде мирним шляхом. Перший постріл – штатною зброєю, люди розійдуться по своїм домівках. Україна не має абсолютно жодних шансів для розв'язання будь-якого політичного конфлікту в країні силовим шляхом. Це кінець територіальної цілісності України і можлива Єгославія. Це треба пам'ятати всім. І співробітникам правоохоронних органів, що проти них стоять громадяни України, які захищають визначений еволюційний вибір країни, закріплений в законах. До речі, ми про це ще поговоримо. Уточнення щодо безпеки. Зараз дуже легко спровокувати ситуацію зовні будь-кому, зі сходу, з заходу, будь-кому, спровокувати якусь масову сутичку з тяжкими наслідками, не дай Боже, за застосування великих спецзасобів. Що зараз мають робити, на ваш погляд, керівники спеціальних служб нашої країни? Я їм зараз абсолютно не можу позаздрити, але вони повинні мати повну відповідальність за дії своїх підлеглих і розуміти, що вони все ж таки повинні бути тричі обережні, тому що Україна на сьогоднішній день є об'єктом великої геополітичної гри серйозних глядачів в світі. І будь-яка провокація, навіть не з боку правоохоронних органів, може трактуватись з боку їх. В той же час і серед опозиції ми повинні речі називати своїми іменами. Одна складова опозиції в Львові вже декілька разів використала слово «революція». Захват будинку уряду – це протиправні дії. Тим більше, що в цій ситуації, яка існує, уряд на сьогоднішній день
свою точку зору висловив, як на мене, дещо вийшли за межі правового поля. І одразу в продовження цієї теми, розпорядження уряду, давайте подивимося. З нього все почалося. Ні, розпорядження уряду. Це реакція пана Москаля на розпорядження уряду. Покажіть, будь ласка, розпорядження уряду номер 905. Це розпорядження уряду прийнято у четвер. Призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію. І дію рішення Кабінету міністрів від 18 вересня про підготовку до підписання проєкту угоди про асоціацію з іншої сторони. З метою, перший рядок, не видно, але перший рядок, з метою вжиття заходів щодо забезпечення національної безпеки. Це питання національної безпеки РНБО треба збирати цього тижня? Ви фактично дали відповідь, Артеме. Згідно з нашим чинним законодавством, головним дорадчим органом у президента, який є Верховним командувачем, який згідно з Конституцією керує зовнішньою політикою, є Рада національної безпеки і оборони. Тому що питання євроінтеграції – це не тільки питання бюджету. І це не навіть тільки питання економіки. Це питання національної безпеки і оборони. В зв'язку із цим, безумовно, чому багато на Заході не могли розуміти, яким чином ми урядом, словами урядом, зупиняємо локомотив по питаннях, які не тільки суто економічні. Безумовно, 4 дні мовчання президента і мовчання Ради національної безпеки, повірте мені, на Заході були абсолютно незрозумілі. Друге питання і по комунікаціям з своїм суспільством. Уряд взяв на себе весь удар. Уряд почав пояснювати економічну складову, хоча всі прекрасно розуміють, при розвороті суспільства в еволюційному цивілізаційному вимірі, безумовно, на перших порах можливі зиски з цього. Але це не питання тільки бюджету і не питання тільки економіки. Рада національної безпеки, безумовно, повинна була прораховувати всі ці питання і освятити своїм рішенням питання, яке стосується національної безпеки. Сьогодні, слава Богу, ми почули слова президента. До речі, вони є досить обнадійливі. Я б сказав так, поки Вільнюсський саміт не відбувся, ми повинні очікувати виконання закону України про засади зовнішньої і внутрішньої політики, де визначено наше євроінтеграційне бажання в Європу. Це головний курс держави. До речі, згідно з Конституцією, президент, він керує зовнішньою політикою, але в Конституції також і записано, що будь-які повноваження президент може виконувати виключно в рамках законів. Єдиний закон, який зараз визначає і для президента дороговказ, це діючий закон. Тому я набрався терпіння і все ж таки вірив. Особливо для мене, можливо, я обережний оптиміст, сьогоднішній виступ президента дає нам ще шанс. На РНБО можна зробити з цим розпорядженням уряду все, що завгодно. Відмінити, скасувати, звільнити тих, хто його готував. До речі, генерал міліції Москаль, давайте подивимося, сьогодні подав кілька депутатських подань і питає у прокурора Пшонки і прем'єра Азарова, ким конкретно з членів кабінету було внесено проєкт постанови, як проходило візування, хто з членів відмовився візувати, як голосували, щоб знайти конкретно відповідальних за це розпорядження, яке збурило суспільство. І європейський вибір. Це питання до слідчих. В авторитарній системі координат ніхто не запитує по вертикалі, як перша людина приймає рішення. В демократичній системі процедура – це дуже важливо. Але процедура якраз і дає можливість говорити не тільки про те, що наповнити бюджет, а процедура дає можливість проконтролювати, як він використовується і на що він використовується. Точно так же, якщо питання про основи зовнішньої і внутрішньої політики стосується сфери національної безпеки, єдиний легітимний орган в нашій державі, який може з цього приводу висловитись, тому що це не тільки економічні питання, я ще раз сказав. Припустимо, керівники розвідки, керівник Служби безпеки, вони не є членами Кабінету міністрів. Вони також повинні висловити і поставити свої підписи під вибором держави. Що вони згодні. Вони повинні назавжди в історію війти документально, а їхня особиста точка зору за національну і безпеку при такому сценарію розвитку подій.
Це може зробити тільки Рада національної безпеки. До речі, головою Ради національної безпеки являється президент. І після рішення Ради національної безпеки указ президента, який вводить в дію рішення Ради національної безпеки, що являється на один рівень вище постанови Кабінету міністрів. Це навіть не постанова, це розпорядження. Погодьтеся, що статус цього документу не відповідає наслідкам, аргументацію уряду. До речі, прем'єр-міністр перший вийшов на амбразуру і тримав цю амбразуру 2 дні. Його аргументація, повірте мені, там багато можна що дивитись, але в цілому, а хто очікував про те, що перші 2 роки нашого приєднання до асоціації можуть бути простими? Але було 3 роки, яким чином готувався наш бюджет всі 3 роки до цього? Чи що, не можна було передбачити реакцію Росії? Хоча я розумію уряд, припустимо, розвідки уряду не підпорядковані. Хто відповідав за прогноз реакції? Це питання, на яке може дати відповідь тільки Рада національної безпеки і оборони. Але знову ж таки, обережний оптиміст, у нас є ще шанс. Виступ президента особисто для мене дає певну надію. Дякую. Ми продовжимо розмову в нашій студії про питання національної безпеки після короткої реклами. Залишайтесь на ТВА, вона реклама мене швидко. Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВА. Ми продовжимо програму. Ми говоримо в студії з генерал-полковником Ігорем Смешком, колишнім головою СБУ, дуже фаховою людиною у сфері національної безпеки. Говоримо про те, що відбувається зараз в країні, на вулицях, а також у владних коридорах. Скажіть, будь ласка, 3 дні залишилося до Вільнюського саміту. Згідно указу президента, відповідальним за євроінтеграцію, якщо не помиляюсь, є секретар РНБО, одним з найактивніших комунікаторів Андрій Клюєв. Чи може він, чи повинен він стати ініціатором зібрання Ради нацбезпеки і оборони, де б обговорили це питання? Чи президент може поїхати у Вільнюс або не поїхати взагалі, не зібравши такий майданчик, як РНБО? Секретар національної безпеки може дати пропозицію президента про це. Більше того, він завжди, я говорю по досвіду роботи в Раді національної безпеки під керівництвом Горбуліна, Марчука, апарат фактично на кожнодневній основі він відпрацьовує самі важливі питання в державі. І в пів накала тримає можливість будь-який час зібрати Раду національної безпеки, але рішення приймає президент. Він голова Ради національної безпеки і оборони. Я не знаю, яка кухня зараз відбувається там. Але безумовно, це питання цивілізаційного вибору України. Більш важливого питання в сфері національної безпеки і оборони України на довгу перспективу у нас нема зараз. Я не знаю, які консультації там проходять. Але це дуже погано, що суспільство нічого про це не знає. Суспільство повинно підтримувати свій уряд, вірити в нього. А для цього потрібна комунікація. Потрібно, щоб і апарат РНБО працював як комунікатор і пояснював позицію нашого уряду. Я знову ж таки оптиміст, але оптиміст в чому? Помилки допустились багато. Уряд не прорахував реакцію Росії, уряд не передбачив калькуляцію наших можливих витрат і за 3 роки в спілкуванні з Європейським Союзом це не зробив. Європейський Союз, давайте говорити відверто, ми йдемо до системи цінностей. Але там нема жодних сантиментів, там тільки прагматизм. Свого ніколи не віддадуть. І він поступив жорстко, до певної міри, з нами. Він фактично, за рахунок нашого непрофесіоналізму, нам дав умови, які дають нам шоковий етап на першому періоді. По-друге, вимога – це моя точка зору. Звільнення Юлії Тимошенко – це штучна вимога. Я співчуваю всім ув'язненим, які відчувають себе невинними. Але мій колега німецький якось написав в Handelsblatt. Ми всі в Європі говоримо про те, що без звільнення Юлії Тимошенко ми не можемо прийняти Україну до себе. І ми ставимо питання глобального виміру в залежності від одної судової справи, яку нас ніхто і не читав. До речі, вона в останнє рішення, останній лист приймати рішення, підписувати угоду навіть без її звільнення. Є лист, який переданий в цьому. Це тільки можна вітати.